Одна людина постраждала в результаті масштабної ДТП, яка сталася сьогодні вранці в районі Лузанівки, неподалік колишнього агарового заводу. Приблизно о 10-й годині автомобіль Міцубіші збив на пішохідному переході чоловіка. Машина після удару вилетіла на тротуар, зачепила інше припарковане авто, врізалася в стовп і загорілась. Полум'я гасили за допомогою вогнегасника. Постраждалого з важкими травмами забрали до лікарні.